Політична гра у Страсбурзі набирає обертів. Не встигла Україна оговтатись від неоднозначних заяв президента Чехії щодо Криму. Аж тут ПАРЄ ухвалили неприємну для України резолюцію щодо Росії, яка створює всі передумови, аби з країни-агресорки зняли політичні санкції. Що то за резолюція, яка пропонує Росії повернутися до лав Парламентської асамблеї Ради Європи, і які шанси, що її ухвалять, Сергій Стеценко з'ясовував. 90 за, 7 проти та 16 утрималась. І що це означає? Це голосування може назавжди скасувати політичні санкції проти Росії. Такі страшні заголовки сьогодні можна було прочитати на сторінках багатьох українських інтернет-видань. У соціальних мережах голосування здійняло бурю зради. Мовляв, це перший крок Європи до налагодження стосунків із країною-агресоркою. Чи це так? З'ясуємо. 3 роки тому євродепутати в Страсбурзі позбавили Росію права голосу в парламентській асамблеї. Причина була анексія Криму. Федерація пішла зі скандалом. Вони тут будуть нас судити за то воєднання Росії з Кримом, яке відбувалося абсолютно безкровно. Парламентська асамблея Совету Європи Росія припинила брати участь у засіданнях і значно зменшила обов'язкові фінансові внески за членство в ПАРЄ. Це 33 мільйони євро на рік. І тут раптом, 2 дні тому, генеральний секретар асамблеї Яглан заявив, що Росія має або поновити сплати, або взагалі покинути організацію. Однак додав, що він особисто за те, аби Росія лишилася. Вже наступного дня на голосування асамблеї подали резолюцію, яка стосується організації майбутнього саміту Ради Європи, на якому обговорюватимуть, як їй краще працювати. У документі було кілька пунктів, які обурили українську делегацію. Одне з них дійсно стосується, здається, це пункт 12 Російської Федерації, де застосовуються достатньо м'які формули по відношенню до того, що Російська Федерація зараз відмовилася сплачувати фінансовий внесок до Ради Європи. І замість того, щоб це засудити, як фактично акт шантажу, нічого іншого це не може бути, Рада Європи про це шкодує, що от Російська Федерація, не будучи повністю представленою парламентській асамблеї, от Рада Європи шкодує, що вони таким чином вчинили, що вони вирішили не сплачувати грошовий внесок. Олена Сотник, як і здебільшого інші представники української делегації в ПАРЄ, виступали проти цієї резолюції, подали кількадесят поправок, однак майже всі їх відхилили. За словами Сотник, у проголосованій резолюції також криється ще одна загроза, адже Росія, не беручи участь у засіданнях ПАРЄ, досі має своїх представників у Раді міністрів. Ключовим для мене є ризиком того, що дійсно в цій резолюції закладено декілька формулювань про те, що має парламентська асамблея якимось чином синхронізувати свою роботу з Радою міністрів, в тому числі щодо процедур, і в тому числі щодо участі всіх представниць країн-членів. Тому, можливо, такими пунктами нам натякають, що будуть пробувати в майбутньому ці проросійські, а тут є проросійські абсолютно точно депутати і делегати, будуть пробувати протягнути в наш регламент парламентської асамблеї якісь зміни, які б могли фактично зняти оце питання санкцій, і тоді б Росія могла безболісно сюди повернутися. Резолюцію, що її ухвалила парламентська асамблея, можуть переглянути лише в січні 18-го. Тобто, якщо і будуть якісь рішення стосовно статусу Росії чи скасування санкцій, приймуть їх не раніше, ніж за 4 місяці.